Захар Беркут, Історична Повість, Образ громадського життя Карпатської Русі в XIII віці скорочено. Діла давно минувших днів. придання старіни Глибокої, Олександр Сергійович Пушкін. Булося се 1241 року весна стояла в Тухольських горах. Одної пригарної днини лунали лісисті пригірки, зелемення голосами стрілецьких рогів і криками численних стрільців. Це новий тухольський боярин, Тугар Вовк, справляв великі лови на грубу звірину. Він святкував почин свого нового життя, бо недавно князь Данило дарував йому в Тухольщині величезні полонини і ціле одно пригір'я зелеменя. Недавно він появився в тих горах і побудував собі гарну хату, і оце першу учту справляє знайомиться з довколочними боярами. По учті рушили на лови в Тухольські ліси. Тугарова донька Мирослава, не покидаючись батька, посміла також вирушити разом з гістьми на лови, тухольські громадяни. Видячи її, як їхала на лови посеред гостей, гордо, сміло, мов стрімка тополя поля серед коренастих дубів, з уподобою поводили за нею очима, поговорюючи: От дівчина, тій не жаль би бути мужем, і, певно, ліпше б з неї бив би муж, ніж її батько. А це, певно, була немала похвала, бо Тугар Вовк був мужчина, як дуб, плечистий, підсадкуватий, з грубими обрисами лиця, і грубим чорним волоссям він і сам подобав на одного з тих злющих тухольських медведів, яких їхав воювати. Але ж бо й донька його Мирослава була дівчина якої пошукати, не кажемо вже про її уроду і красу, ані про її добре серце. Втім, згляді, багато її ровесниць могло стати з нею на рівні, хоч і небагато могли перевищити її. Але втім, не мала вона пари між своїми ровесницями так все. Природній свободі свого поводження, незвичайні силі мускулів, усмілості і рішучості, властиві тільки мужчинам, що виросли в на боротьбі з супротивними обставинами. Зараз першого разу видно було, що Мирослава виросла на свободі, що виховання її було мужеське. І що в тім пригарно розвиненім дівочим тілі живе сильний, великими здібностями обдарований дух. Вона була в батька одиначка, а до того ще зараз при народженні втратила матір. Нянька її, стара мужичка, відмалку заправляла її до всякої ручної роботи. А коли підросла, то батька, щоб розважити свою самоту, брав її всюди з собою і щоб. Задоволити її палку натуру привчав її владати рицарською зброєю, зносити всякі невигоди і сміло стояти в небезпеках. І чим більше трудності їй приходилось поборювати, тим охотніше бралася вона за діло, тим краще проявлялася сила її тіла і її рішучого прямого характеру. Але попри все те, Мирослава ніколи не переставала бути женщиною ніжною, доброю, живим чуттям і скромним, стидливим лицем, а все те лучилось в ній у таку дивну, чаруючу гармонію, що хто розбачив її, чув її мову, той довіку не міг забути її лиця, її ходу, її голосу. Тому вони пригадувалися живо і виразно в найкращих хвилях його життя. Так як весна навіть старому старцеві пригадує його молоду любов, то і не диво, що коли на випробули боярин Тугар Вовк оповістив тухольцям, що хотів би зробити великі лови на медвідів і просить дати йому провідника, вони не тільки дали йому на провідника першого удальця на всю тухольську верховину Максима Беркота, сина тухольського бесідника Захара, але крім того, вирядили з власної волі цілий відділ пасимців з луками і ратищами для помочі зібраним боярам. Ціла та громада мала обступити медведяче леговище і очистити його доразу від поганого звіра. Максим Беркут, який аж нині супроти найважнішого і найтяжчого діла, почув себе вповні самим собою. Повні начальником всієї невеликої армії заряджував справдиво начальницькою важливістю і повагою все, що належало до діла, нічого не забуваючи, ні з чим не кваплячись, але і ні з чим не опізнюючись, все у нього виходило в свій час і на своїй місці, без сумішки і сутолоки. Всюди він був, де його потрібно, всюди вмів зробити лад і порядок. Чи то між своїми товаришами-тухольцями, чи між боярами, чи між їх слугами. Максим Беркут усюди був однаковий, спокійний, свобідний в рухах і словах, мов рівний серед рівних. Товариші поводилися з ним так само, як він з ними. Свобідно, несоловано, сміялися, жартували з ним, а проте… Виповнювали його розкази точно, швидко і так весело та радо, немов і самі без розкладу були б ті хвилі зробили те саме. Просуваючись лісом, мисливці натрапили на великого ведмедя. Тугар Вовк влучив в нього. Але не наніс смертельної рани. Розлючений звір накинувся на боярина, загрожуючи його життю. Максим Беркут влучив йому стрілою в серце, чим врятував життя Тугарові вовку. Лови тривали, Мирослава з Максимом продовжили полювання. Недалі, як на п'ять кроків, перед Мирославою лежала величезна медведиця. В гнізді коло своїх молодих і гнівним, зеленкуватими очима гляділа на несподіваного гостя. Мирослава затремтіла чи вдаватися в боротьбу зі страшним звіром, чи шукати виходу і спровадити поміч. Але нелегко було знайти вихід, довкола їжилися ломи і обриви скал, і, хоч перелізти через них з тяжким трудом було би можна, та на очах дикого звіра була така. Робота крайне небезпечна. Недовго надумуючись, рішилася Мирослава не зачіпати звіра, лиш боронитися в разі нападу, а тим часом дати трубою тривожний знак і закликати поміч. Але скоро тільки вона затрубила, медведиця схопилася з леговища і, виючи, кинулась до неї. Не час було Мирославі братися до лука, звір був надто близько. Вона вхопила обома руками ратище і, опершись плечима у кам'яний облаз, наставила його на супроти медведиці. Звір, побачивши блискуче залізне вістря, зупинився. Обі неприятельки стояли так дов хвилину, не зводячи ока одна з одної, не схибляючи ані одним рухом зі свого становища. Мирослава не сміла перша нападати на Медведицю. Медведиця знов шукала очима, куди би напасти на ворога. Раптом Медведиця вхопила в передні лапи великий камінь і, зводячись на задні ноги, хотіла шпурнути ним на Мирославу. Але в ті самі хвилі, коли зводилася на задні ноги, Мирослава одним могучим рухом пхнула її ратище між передні лопатки рикнула страшенна Медведиця і перевернулася горілиць, обілявшись кров'ю. Але рана не була смертельна, і медведиця швидко зірвалася на ноги. Кров текла з неї, та, незважаючи на біль, вона знов кинулась на Мирославу. Небезпека була страшна. Розжерти звір садив просто, грозячи вже тепер своїми страшними зубами. Один рятунок. Для Мирослави був відряпатися на облаз, о котрі була оперта плечима. Хвилька один рух, і вона стояла на облазі. На серці в неї полегшало, тепер її положення не було таке небезпечне, бо в разі нападу могла вдарити звіра згори. Та ледве Мирослава могла дослідити, що робить медведиця, а вже звірюка стояла близько неї на камені, ревучи грізно і рознявши закровавлену пащику. Зимний піт виступив на чолі Мирослави. Вона бачила, що тепер настала рішуча хвиля, що на тій вузькі кам'яни плиті мусить розігратися боротьба на життя і смерть. І що того буде побіда, хто зможе вдержатися на тім становищі і зіпхнути з нього противника? Медведиця була вже близько. Мирослава пробувала заставитися від неї ратищем, але Медведиця вхопила дрючину зубами і шарпнула її так сильно, що мала не зіпхнула Мирославу з каменя. Ратище виховзлось із її рук, і звир кинув ним геть уломи. Тепер прийдеться загибати, блиснула в думці в Мирослави. Але відвага не покинула її. Вона вхопила обома руками топір і стала міцно до останньої оборони. Звір сунув чимраз ближче. Гарячий його віддих чула вже Мирослава на своїм лиці. Мохната лапа, насторожена острими кігтями, грозила її груді. Ще хвиля їй довелося би. Пошарпаній, кровавій, упасти з каменя, бо топорище було закоротке супроти лап величезного звіра. Рятунку скрикнула у смертельній тривозі Мирослава, і в ті хвилі понад її головою блиснуло ратище, і пхнута в горла Медведиця, мов колода, впала з каменя. В щелині кам'яних звалищ понад головою Мирослави показалася радісне живим, огнем. Палаючи лице Максима Беркота, один вдячний погляд урятованої дівчини пройняв Максима наскрізь. Але слова не було між ними ані одного. На те не було часу. Медведиця ще жила і ревуче зірвалася з місця. Одним скоком була вона коло своїх молодих, що, не розуміючи цілої тої страшної боротьби, бавилися і переверталися в гнізді. Обнюхавши їх, Медведиця кинулася знов до Мирослави. На це Мирослава була приготована, і, піднявши обіріч топі топір, одним замахом розрубала ним голову Медведиці, впала опосочена звірюка і, метнувши собою кілька разів у боки, сконала. Тим часом і Максим, продершись крізь навалені ломи, станув обік Мирослави. В очах дівчини заблисли дві Перлові сльози, і, не кажучи ані слова, вона гаряче стиснула руку свого порятівника. Максим чогось немов змішався, почервонів, спустив очі і, зупиняючись, проговорив Я чув твій тривожний знак, але не знав, де ти богу дякувати, що й так додряпався. Мирослава ще що стояла на місці, держачи руку гарного парубка в своїй руці і дивлячись у його, хороше сонцем опалене і здоровим рум'янцем осяяне одверте щире лице. В тій хвилі вона не почувала нічого, крім вдячності за рятунок від нехибної смерті. Але коли Максим трохи, Осмілівшись, стиснув її ніжну, а так сильну руку, тоді Мирослава почула, як щось сол солодко защеміло її коло серця, як лице її загорілось стидливим рум'янцем, і вона спустила очі. І слово подяки, котре готово було вилетіти з її уст, так і завмерло на губах і розділялось по лиці дивним чаром розгоряючого сердечного чуття.